Кожного разу ми думаємо, що ми повинні самі собі сказати, коли ми стоїмо біля могили наших героїв, особливо, що ми відчуваємо, коли ми стоїмо біля трун наших воїнів, які віддали своє життя за Україну. Ми, воістину, давно перестали вже плакати біля цих трун. І сьогодні, розмірковуючи, що це за похорон, чого ми сюди прийшли, ми запитуємо, а що відбувається в моїй душі, коли я прийшов в цей храм, а подія похорон воїнів, які віддали своє життя за Україну. У нас скорбота – це горе. Давно вже висушило наші сльози. І можна думати, що душа скам'яніла. Ні, душа така ж сама залишається, дивлячись на цих воїнів, які молодими, неодруженими пішли на фронт, захищати Україну, загинули, віддали своє життя. В них любові було набагато більше, ніж всіх інших почуттів любові до своєї землі. Існує любов. Але сьогодні скорбота перетворилася на гнів, на праведний гнів. Ми його можемо говорити літературними словами, можемо підбирати будь-які слова, але в душі своїй ми відпустимо. Ми не забудемо, ми їм пригадаємо. Це праведний гнів. Бо це гнів, гнів, який народився через любов до своєї землі. Чого ви, вороги, прийшли на нашу землю? Чого ті хлопці віддають своє життя за батьківщину, не створюють сім'ї, а йдуть захищати на фронт? Цей праведний гнів сьогодні клекоче кожного із нас. Бо коли ми почуємо про похорон, ми йдемо до храму. Коли ми почуємо про загиблих воїнів, ми біжимо до родини для того, щоб вислухати співчуття, подякувати їм за їхніх синів, чоловіків, які з готовністю пішли захищати. Коли ми бачимо цей похорон, ми не проходимо мимо, мов нас це не стосується. Ми стаємо на колінах, бо це стосується нас, ми перед своїми. Ми стаємо навколішки перед героями. Тих, кого ми любимо. І цей праведний гнів, який є всередині, міняє нашу свідомість, міняє наші цінності, ким ми не були, що б ми не робили. Ми по-іншому будемо відноситися до наших військовослужбовців. Ми не дозволимо собі сказати і поганого слова. Ми не можемо собі дозволити якусь дію, бо це буде позорити мундир. За словом, честь офіцера, або маю честь, буде стояти любов, гідність, порядність, достойність і велике пошанування до цієї сім'ї, яка викликала всередині, виховала так, що для цієї дитини, для цього хлопця чи дівчини поняття батьківщина щось є більше, окрім землі і території. Поняття життя щось є більше, ніж боягузтво чи щось інше. Я нещодавно почув вислів від однієї людини, якої приймав сповідь, чому не виїхала за кордон? Можна ж було виїжджати без паспорта, без ковід-сертифіката. Виїжджайте. Залишилась тут. Такий вислів, який вже багато хто повторює. Стид переміг страх. В слові «стид» це означає, наприклад,
і совісті. А совість – це спільне бачення, божественне начало всередині людини. Як соромно тікати, а куди, а від кого, а чого? А що ти покидаєш на землю, а що ти ближнього покидаєш? Багато хто із нас в певному такому шоці був 24 числа. Дійсно не знали, що це таке. Ми не уявляли, що на тверезі розуму може відбутися ця дикість. Ми відправляємо своїх дітей захищати швидше для відчуття захисту. Направляємо синів, чоловіків в армію, щоб відчути спокій на своїм. Ми захищені. Ми не ставили задачу, що армія – це щось таке, особливо щоденне, де треба стріляти. Це швидше моральне заспокоєння, ти захищений. Але що прийдеться життя віддавати масово чоловіків має померти. Якось розходилося із нашою моральною, з нашим баченням майбутнього. Але, на жаль, Господь нам визначив ось такий шлях пройти. Чому, я думаю, не варто сьогодні замислюватись, все одно кінцевої відповіді не знайдемо. Господь відкриє, чому набагато пізніше. Але ми сьогодні скорбимо, коли ми на похороні. Але ось цей благородний гнів, який народжується всередині нас, дає нам силу швидше завершити цю війну. Що ми хочемо? Швидше завершити. Ну, в думці своїй ми не можемо допустити мир або перемир'я. В думці повинен бути праведний гнів, результатом якого є перемога. Ось після перемоги, справжньої перемоги, наступить воістину такий сонячний, приємний, гарний, впевнений в завтрашньому дні мир. Це перемир'я ми мали багато років, з 2014 року ми маємо перемир'я. І закінчилося війною. Один із політиків 20-го століття говорив, коли ми вибираємо між війною і позором, ми дуже часто вибираємо позор. Ну, повстидаємося, прийдемо, але будемо. Хто вибирає позор, отримає і війну, і позор. Тому захищати батьківщину – це той благородний крок, це та благородна дія, яка вкладена в основу самого чоловіка, захисник, той, який захищає. Коли одружується, створюється сім'я, то виходить заміж, іде за захисником. Це чоловіче начало, яке говорить про те, що чоловік відповідає за цей світ і порядок в цьому світі. Ми гордимося нашими воїнами, ми схиляємо свої голови перед ними, особливо перед батьками, перед сім'ями тих, хто найцінніше, щоб не було в родині, віддали своїй ненці Україні. Своїх дітей, щоб вони захищали цю батьківщину. Сьогодні ми їх провадимо в інший світ. Але ця благородна смерть – це воістину велика заслуга перед Богом наслідувати Царство Небесне. Ця велика жертва, яку вони сьогодні принесли, жертва не лише за себе, це жертва за нас. Нам належить їх пам'ятати. Належить їхні імена пам'ятати. Вчергове звертаюся до жінок. Називайте іменами своїх синів, яких народите, іменами тих героїв, пам'ять про яких ви тримаєте. Адже ви хочете, щоб ваші сини були такими, якими б ви гордилися. Ось приклад воїнів, якими ми гордимося. Плачемо, скорбимо в гніві, але гордимося. І ми в
впевнені в завтрашньому дні, що ми захистимо свою батьківщину перед нелюдами, перед російсько-фашистськими загарбниками. Іншого цього назви не можна ні придумати, ні спромовити, і немає в цьому потреби. Це фашисти. Перші дві назви міст, де ми бачимо, що ці воїни витворяли, так називають воїни. Дикі, дикі дурнуваті солдати, дикі дурнуваті закони, і нація така сама, дика і дурнувата, яка крім війни, крім ненависті до сусіда, не чує. Не чує нічого іншого. Хоча хочеться сьогодні згадати Тараса Григоровича Шевченка, який говорив про сім'ю. Не кохайте з чорнобривими з москалями, бо лихо вам. Навіть в такому значенні почуття любові, і то не радить Кобзар допускати собі цієї думки. Значить, щось за цим є. Ми не шовіністи, ми не крайні, але ми констатуємо факт. Факт говорить сам за себе. Факт говорить сам за себе, але належить і нам тверезити тут, бачити, чим людина живе, за ким ми йдемо, кому ми довіряємо, в який храм йдемо, кого патріарха. Ми ж йдемо, здається, до Бога. А ідея ідеологія різна. Наша ідея – це Україна, це наша батьківщина, це наша віра, це наша сім'я, це моя земля. Ось це нас повинно об'єднувати. І жертовність душу і тіло викладемо за нашу свободу. І згадаємо, що ми браття козацького роду. Слава Україні!